Привіт усім! Я відчуваю, що ви готові продовжити наш тур до України. І це взаємно. Сьогодні прямуємо до солодкого маєтку. Для коханої хоч зірочку з неба, а краще – палац. Ось потрапляєш у такі місця і розумієш, ну як же вміли любити, як же вміли вражати жінок у вишуканому 19 столітті. І білий маєток на Харківщині тому прекрасний доказ. Шарівський палац. Уже давно це архітектурне диво називають відповідно до місця розташування. Одну з найкрасивіших пам'яток українського сходу шукайте в невеличкому селищі міського типу Шарівка Богодухівського району. Це у 80 кілометрах від першої столиці України. Білосніжний неоготичний маєток у цих землях з'явився наприкінці 19 століття. Такий красивий, ошатний, він був зведений одним із колишніх власників Шарівки – російським німцем бароном Кенігом. Все для своєї коханої дружини, якій, ну, дуже вже підходив місцевий клімат. Білосніжний палац із баштами та шпилями, вітринними вікнами, вихилястими сходами і вцілілою бальною залою, оточений розкішним парком і липовими алеями. Усе це нагадує сцени із такою любою нам дівчаткам попелюшки. Поговорюють, що цукровий магнат був здатний і не на таке. Колись навіть перетворив літо на солодку зиму. Насипав довкола маєтку гори цукру, щоби кохана могла прокатитися на санчатах. Ось так. Нині Шарівка відкрита для туристів, її активно реконструюють і тут дуже часто можна зустріти екскурсійні групи. На територію пускають безкоштовно, але тільки вдень. Тож беріть фотоапарат, романтичний настрій і графське володіння у вашому розпорядженні. А ще у програмі має бути палацово-паркова Наталіївка і гучний схід-рок-фестиваль. Уся потрібна інформація на порталі «Зручно Тревел». Набирайте «Палац Кеніга» і вперед до пригод. Красивого вікенду і незабутніх вражень! Прощаюся з вами всього на тиждень, а потім зустрінемося і продовжимо наш тур до України. Па!